На передостанньому зібранні комісію познайомили із новим головою. Олександра Андріянова, представника фракції КПУ, замінив його колега Юрій Гуков. Чи то чоловік не встиг добряче підготуватись, чи завадила відстань, пан Гуков мешкає у Алчевську. Але вже на наступному засіданні у членів комісії виникло безліч питань до голови. Не влаштував навіть порядок денний, і секретар під диктовку його переправляла. Крім того, одному з членів комісії відмовили в ознайомленні з копією протоколу минулого засідання, що напряму суперечить закону. Однак, як пізніше, до початку засідання, не останнє, ні жодне, я можу прийти за два дні до кінця виборів і попросити всю документацію. Та найбільшу суперечку викликало на це. Каменем спотикання стали гроші. Їх за свою роботу мають отримувати три члени комісії. Зазвичай це голова, його заступник і секретар. Та однією з постанов члени комісії вирішили, зарплатню секретаря отримуватиме не Лариса Олексюк, якої тоді на зібранні не було, а Олександр Єфимович. Та голова із такими намірами спочатку не погодився, адже тепер секретар на місці. Постанова номер 2. Ви затверджували штат працівників, так, залучених у кількості 10 чоловік. Так. Згідно закону про вибори депутатів України, повноваження секретаря, голови або заступника може бути покладено на когось з членів комісії у випадку, якщо голова, заступник або секретар відсутні або відмовляються від виконання своїх обов'язків. Так? Як можуть, на якій підставі було заключено цивільно-правовий договір, коли депутата... За рішенням. Це стаття 36. Стаття 36, час 6, да. Та членів комісії переконати не вдалося. Вони певні, пан Єфимович виконує левову частину роботи комісії і заслуговує на винагороду. Крім того, на його боці закон, який таки визначив, гроші отримуватиме Олександр Олександрович. Тут чітко написано, що за рішенням виборчої комісії, яке затверджується відповідно виборчою комісією вищого рівня, голова, заступник, секретар або інший член окружної чи дільничної виборчої комісії загальною кількістю не більше 3 осіб протягом усього періоду повноважень виборчої комісії або частини цього періоду можуть виконувати свої повноваження у виборчій комісії відповідно до статті 47 цього закону на платній основі на підставі цивільно-правового договору. Цього разу засідання тривало до пізнього вечора. Окружна комісія розбиралась із комісіями дільничними. Суб'єкти подання змінювали членів на дільницях. Тепер начебто повинні запрацювати і вони. А наскільки злагоджено це буде, дізнаємося у день виборів. Вікторія Кряд, Ігор Мухін, новини телекомпанія «Луч».